Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу закладів культури в умовах воєнного часу. У нас в гостях наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Наталія Лісовець. Пані Наталія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перед тим, як прийти до справ музейних, хотів би почати з такого абсолютно загального питання. Тим не менше, я його часто задаю людям, які дотичні у тій чи іншій мірі до культури чи до роботи в закладах культури. От з вашої точки зору, взагалі, от культурні процеси під час війни, вони як? Вони більш інтенсивно розвиваються чи навпаки вони деградують? Просто цікава ваша точка зору як людини, яка працює у закладі культури, власне. Будь ласка. А якраз досвід українсько-російської війни доводить те, що під час війни культура навпаки актуалізується. І культура, історія, зокрема заклади культури, обов'язково повинні активно працювати і пам'ятати про те, що теперішня війна – це гібридна війна, і, зокрема, це інформаційна та культурна війна. Тому якраз таки, хоча і Міністерство культури нам не рекомендує популяризувати культурну спадщину, але тим не менше у цей час культурна спадщина є дуже актуальною, і нам необхідно, знову ж таки, в суспільному дискурсі піднімати важливі історичні події, піднімати питання ідентичності. Тому, власне, для працівників сфери культури є свій такий культурний фронт, на якому ми і воюємо також. А от ваша точка зору, знову ж таки, ви сказали про рекомендації Міністерства культури та інформаційної політики не проводити виставкові такі заходи, що пов'язані з культурною спадщиною. Тобто, ну, зрозуміло, у нас обстріли, куди, що, коли прилетить, ніхто не знає. Тим не менше, от ваша особиста точка зору. До речі, хочу сказати для наших глядачів, хто пропустив, власне, міністр, був буквально днями виставкою. В історичному музеї проводив брифінг, спілкувався з журналістами, в тому числі. От з вашої точки зору, все-таки, от хоча б якісь елементи музейно-виставкової роботи під час війни, вони є доцільні? Взагалі, от людям слід приходити до закладів культури, коли на дворі фактично війна? Це є доцільним, на мою думку, але в тих регіонах, де не ведуться активні бойові дії, зрозуміло, і де є відносно безпечно. Так, зокрема, в регіонах Західної України ми бачимо, що дуже багато музеїв функціонують, в принципі, у них є така змога. В нашому випадку у нас такої змоги немає, тому що одразу в перший же день повномасштабного вторгнення ми евакуювали колекцію, відповідно, наразі ми відчинитися не можемо і не будемо до закінчення війни, тому що все ж таки збереження колекції для нас – це таке першочергове завдання, в принципі. От, тим не менше, у нас є експонаторика, яка не стоїть на обліку і яку ми можемо демонструвати. Зокрема, нещодавно наші співробітники були у двотижневій археологічній експедиції в Балтіканцерка і знайшли досить такі цікаві фрагменти кераміки, які також будемо ми експонувати, тому що там дуже цікаві елементи, орнаменти, про які варто говорити, помітні і слов'янські впливи на тутешніх гончарів. Тобто про це все потрібно розповідати. І це має місце популяризація в період війни. В людей є потреба саме в культурному продукті також. І оскільки в музеї є така можливість, то це, звичайно, необхідно впроваджувати. Ну, от, власне, продовжуючи цю думку, хотів вас запитати,
Зрозуміло, коли я зустрічаюся з музейником, це питання так чи інакше лунає, але тим не менше час іде, час плине. Одна ситуація була у лютому, інша ситуація у травні. Зараз ми вже маємо серпень місяць на дворі. В якому режимі працює Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького? Чи виходять люди на роботу? Чи є змога взагалі спілкуватися з тими, хто, скажімо так, хоче прийти до музею? Я не знаю, можливо, навіть там з цілею допомогти з волонтерством, чи подивитись на ту ж кераміку, яку от нещодавно знову ж таки знайшли. Я думаю, ми з археологами на цю тему ще поговоримо про ті розкопки, які проводились. От, власне, у якому режимі працює музей? Ми називаємо це гібридний режим, так? Тому що у нас частина заходів відбувається безпосередньо в безпечному приміщенні в адміністративній будівлі музею, ну а частина проводиться у вигляді лекцій, проводиться онлайн. Відвідати наразі можна дві виставки. У нас одна археологічна виставка відкрита, там небагато, буквально 3-4 вітрини. І також є нова виставка 2022 «Артефакти російсько-української війни». Теж такі актуальні артефакти, які було знайдено на окупованій території і на суміжних областях, які межують з нашою областю. От, тобто це нам... Херсонщина, Запоріжжя, так, напевно. Так, з Харківщини також є експонаторика. Тобто це все ми можемо показувати, це все ми можемо розповідати, тому що історія наразі пишеться. І ці події також необхідно висвітлювати. А потрапити на екскурсію можна дуже просто. Необхідно просто зателефонувати до музею і записатися, тому що ми не беремо наразі великі групи. Тобто для нас це оптимально 10-15 осіб, оскільки там і приміщення, в принципі, невелике. А найближча екскурсія відбудеться в середу о 12 годині. Так, можна буде відвідати. А так, взагалі, кожного дня ми працюємо з 10 до 4 в цей період. За попереднім записом можна прийти і відвідати експозицію. Так, пані Наталя, от ви сказали, зокрема, про ті артефакти, що стосуються російсько-української війни. От цікаво було, що саме це? Оскільки от я, скажімо, був на виставці, проходила нещодавно у нас у будівлі служби автомобільних доріг, там показували там рештки касетних снарядів, показували там якісь збиті безпілотники. Зрозуміло, там трохи більше було приміщення. От у вас це що? У нас дуже невеликі експонати, так. Є, до прикладу, повністю укомплектований сухпайок російського солдата, є форма російського солдата, є різноманітна кількість нашивок, які також були зняті з одягу, і дуже багато брендованої продукції на підтримку ЗСУ. Тобто, як на мене, це теж така важлива частинка історії, тому що дуже багато українських брендів почали випускати окремо там лінійку шкарпеток, цукерок, відсоток з продажу яких передають на потреби ЗСУ. Це теж дуже важливо і також про український бізнес в подальшому потрібно буде окремо і розповідати про те, як він адаптовується, і про те, як він допомагає. Ну, це також соціально-економічна історія, мабуть, про це також будуть в майбутньому писати книжки, зокрема, от про такі акції, да, на допомогу ЗСУ. От хотів би поговорити про те, що знаходиться за стінами музею, але тим не менше в межах культурного простору. От фактично днями була така досить активна перепалка стосовно пам'ятника Дмитру Яворницького. Ті, хто знають, що це не просто пам'ятник, це його могила, і це фактично є пам'ятка національного значення. От поряд також знаходиться кам'яна пластика, те, що у народі називають кам'яні баби. От як їх в умовах війни убезпечують? Зрозуміло, якщо буде пряме попадання там, ну, на жаль, сподіваємося, що такого не буде, але все можливо. Ми живемо в період активних бойових дій. От як убезпечують ці пам'ятки, зокрема могили Яворницького, кам'яну пластику, саме от музейники? На початку березня музейники спільно з волонтерами за дуже швидкий термін заклали кам'яну пластику і могилу Дмитра Івановича, і, зокрема, пам'ятник також.
Єдиний момент, не врахували, що мішки з часом під впливом ультрафіолету починають розлазитися. І так само деревина. Оскільки в нас дуже багато дощів було, деревина також почала руйнуватися. І було прийнято рішення, що необхідно усі ці споруди розібрати. Кам'яну пластику ми зараз готуємо до того, що знову будуть закладатися, вона мішками буде закладатися. Наші реставратори працюють саме над підготовкою каміння до закладу. І наразі ми поновлюємо цю роботу, розпочинаємо саме з пам'ятника. Тобто вже було створено каркас, закладаються мішки. Оскільки пам'ятник досить таки високий, на превеликий жаль, ми не вкладаємося в термін 2-3 днів. Це потрібно трішки більше часу, але гадаю, що за тиждень інтенсивної роботи ми з цим впораємося. Тому що необхідно закласти не лише пам'ятник, але й могилу також потрібно убезпечити. І в подальшому з вересня, знову ж таки, спільно з волонтерами будемо поновлювати роботу над тим, щоб закласти нашу кам'яну пластику. Закладати будемо знову мішками. Єдиний момент, цього разу будемо також спеціально покривати, обтягувати, щоб не було з цього шкідливого впливу ультрафіолету та дощу. Тобто ще буде додаткове убезпечення. Угу. Хотів би дещо поговорити про заходи, які проводяться в музеї. От почати все-таки от цей блок нашої розмови хотів би з онлайн-заходів. От зрозуміло, з 2020 року фактично COVID-19 навчив всіх нас працювати дистанційно, окрім тих, хто працював у сфері критичної інфраструктури. Всі сиділи по домівках, якось все там через комп'ютери, через ноутбуки намагалась якось продовжувати свою роботу. От в музеї, в принципі, я говорив, будучи у вас, в тому числі, що ведеться така змішана робота. Зараз у нас війна, і зрозуміло, що в принципі елементи дистанційної роботи це є також і елементами безпеки. От якісь проводяться зараз онлайн, ну певне, що проводяться, от в якому напрямку? Це якісь просвітницькі, це що? Це саме просвітницький напрямок, і здебільшого онлайн-заходи ми проводимо саме до таких пам'ятних дат. Тобто до 9 травня, щоб не було ось цього скупчення людей в одному місці, ми всі заходи проводили онлайн. До Дня вишиванки заходи онлайн, тому що все ж таки на такі пам'ятні дні є небезпека у разі скупчення людей. Тому ми намагаємось не ризикувати. Ну так, не зрозуміло, що там в головах робиться, да, особливо на 9 травня така дата. Тому краще убезпечуватись. Ну і так само у нас нещодавно проходила річниця смерті Дмитра Івановича Яворницького 5 серпня. І знову ж таки, ну, в основному це було проведено більше в онлайн-форматі, наша звітність про саме проведення цього заходу. Тобто так, ми намагаємося не скупчувати зайвий раз людей. Ну і знову ж таки, до 24 серпня також події будуть в онлайн-форматі. Угу. Так, щодо просвітницьких, в тому числі, заходів, але які проводяться не в онлайн-режимі, а в такому, в офлайн, як то прийнято зараз говорити, режимі, це, зокрема, от діє така, ну, не структурний підрозділ, але така, скажімо, ініціатива в стінах музею, як освітній хаб. От освітній хаб станом на серпень 2022 року, що він із собою представляє? У нас розроблено дуже багато нових інтерактивів, форматів. Тобто уся ідея освітнього хабу у такій інтерактивній історії. Ми не просто розповідаємо про якісь предмети, про знаряддя праці, ми дозволяємо людям зробити ці предмети на згадку про музей. Тобто це інтерактивні заняття не лише для дітей, але й для дорослих. На постійній основі у нас також діє студія ліплення з глини. І усі охочі можуть долучатися. А про це більш докладно можете? Що саме робляться? Це якийсь гончарний круг, чи що це? От, ліплення з глини? Чи просто людина бере, як там з пластиліному, не знаю, у дитячому садку бавиться? Як? Наша наукова співробітниця Світлана Івлева є керівником студії глини вже понад 20 років. І ось, власне, на період війни є така потреба, в принципі, щось таке медитативне робити.
так? І вона проводить ці заняття, люди ліплять не за допомогою гончарного кола, на жаль, а власними руками, але, тим не менше, вироби виходять досить такі цікаві, ну і плюс завжди є якась тема, тобто розповідають або про скіфів, кімерійців, про якісь українські традиції, про українську міфологію, тобто щось для натхнення Світлана Володимирівна завжди розповідає нашим відвідувачам. Так, ну інше, що також, може трохи пізніше розкажете про те, чим саме ви займаєтесь, от і інші. Я знаю, наприклад, у вас є науковий співробітник Соловйов, він там цікавиться військовою тематикою, там часто також проводить певні заходи, про те, що не стосується вас, а потім про вас поговоримо. Так, Віталік взагалі розпочав окремий цикл такий пізнавальний по знаряддях і по виготовленню прикрас. Зокрема, інтерактив, який ми дуже часто повторювали, це виготовлення слов'янської прикраси лунниці. Виготовляють не тільки дівчатка, але й хлопчики також на подарунок комусь, тому що це дуже цікаво і це також така автентика певна присутня у цьому. Нещодавно проводили заняття з ливарних форм. Я навіть не знаю, чи взагалі є музеї, які впроваджують такі майстер-класи у себе в установах, але ось це теж така новинка і я думаю, що скоро це буде наша така фішка нашого музею. І що важливо, усі матеріали Віталій підготовлює сам. Тобто усі необхідні матеріали для проведення цих інтерактивних занять, вони є. Стосовно того, як відбувається заняття, обов'язково є певна така вступна міні-лекція частина, в якій розповідають, що власне будуть виготовляти, в чому своєрідність, чи було це поширено у нас на теренах. Ну, зазвичай прив'язка до Дніпропетровщини завжди є. І в подальшому під керівництвом Віталія можна собі виготовити якусь річ на згадку. Окрім цього, ще також хочу наголосити на тому, що у нас є волонтери, які проводять заняття. Зокрема, це безкоштовна арт-терапія для діток. Вони також надають усі необхідні матеріали для проведення. Дітки там не тільки малюють, але й також і ліплять. Тобто кожного заняття щось відбувається, щось інше. І відгуки також дуже хороші, тому що дітям необхідно відволіктися, дітям необхідно виплеснути ось ці емоції, те, що у них вже накопичилося. А це для тих, хто мешкає в Дніпрі, чи ті, хто тимчасово приїхав до Дніпра, зрозуміло, найбільш така критична ситуація, я маю на увазі психологічна, це у дітей-переселенців. От з ким в першу чергу працюєте, чи ви не поділяєте? Ми не поділяємо. Тобто дітки страждають, як і дітки переселенців, так само і наші місцеві дніпряни, також їм важко переживати ось ці події. Вони також знаходяться у стресі. І те ж саме стосується наших взагалі занять, інтерактивних також. У нас немає такого поділу на от якусь привілейовану частину. Тобто всі охочі, хто бажає, може долучатися. Так, пані Наталія, поговоримо про вас. От ви безпосередньо, ви також приймаєте участь у цих таких, назвемо, заняттях. От що ви робите безпосередньо, чим зацікавлюєте тих, хто бажає все-таки в цей надзвичайно складний час потрапити до стін музею і якось подивитись, чим живе зараз заклад культури? Ну, і я намагаюся закохати людей в українську культуру, так? Тому що традиційна культура в нас асоціюється з чимось таким нудним і банальним. За період початку війни у мене розроблено декілька нових інтерактивів, зокрема, це традиційна вибійка, і хоча це доволі така банальна річ, але багато... Банальна річ, про яку, можливо, не всі знають, так, що це, так, власне. Так, не всі знають, що саме коріння елементів вибійки сягає саме козацької вишивки. Про це теж я розповідаю на своєму майстер-класі вибійка. Це набуття малюнку за допомогою таких штампів. Тобто в давнину не всі люди могли дозволити собі вишивку. Вишивка була дуже коштовною. І от придумали таку альтернативу, як вибивання.
Це була, зазвичай вибивали спідниці, вибивали верхній одяг і також домашній текстиль. І от ми на майстер-класах пропонуємо зробити косинку-банданку відвідувачам або таку хустинку за вибором. Також у нас новий інтерактив – це виготовлення силянки традиційної жіночої прикраси з бісеру. Одразу зазначу, що для наших регіонів це не характерна прикраса, але вона була поширена на теренах Волині, Галичини і Закарпаття. І я гадаю, що таку практику також можна переймати, тому що це взагалі такий супертренд цього літа. Практично усі майстри, які займаються бісеромплетінням, виготовляють силянку чокер, і це такий must-have до українського строю. А от скажіть, це таки люди, які приходять на ці майстер-класи, чи платять вони за це кошти? І от ви говорили, скажімо, про бісероплетіння і таке інше, про те, чим Соловйов займається, про те, чим інші займаються. Це все-таки доводиться брати ці матеріали. Матеріали, на жаль, коштують певних грошей. Да? Зараз із забезпеченням у всіх сферах досить важко. Зарплатня у всіх або заморожена, або навіть знижена у тих, у кого лишилася робота. От із цим як? Тобто музейники самі приносять свої матеріали, чи платять ті люди, які приходять, якісь кошти безпосередньо до музею? На превеликий жаль, усіма матеріалами забезпечують саме музейники. Тобто це теж такий елемент волонтерства, благодійності своєрідний. А проте, ну, у нас немає фіксованої плати за ці заняття, але якщо є змога, то ми просимо, у нас є скринька, можна пожертвувати на розвиток музею. Тому що зараз з фінансуванням дуже складно, особливо з фінансуванням у сфері культури. І, на щастя, ну, відвідувачі ставляться до цього з розумінням і дуже часто нам жертвують саме ось таким чином. В подальшому ці кошти ми використовуємо саме для того, от, до прикладу, щоб закупити деревину для тих же самих каркасів, щоб убезпечити пластику. Тобто це все йде на потреби музею, такі нагальні. Так, ну, ми знаємо, в принципі, да, фінансування зараз іде тільки на захищені статті бюджету. На жаль, така ситуація. От, пані Наталія, давайте ще раз проговоримо для тих, хто захоче прийти на той чи інший захід. Да? Як, по-перше, про нього дізнатися, чи він проводиться у той чи інший день, у той чи інший час, і як, власне, записатися? У нас ми активно працюємо над веденням соціальних мереж, тобто є сторінка на Фейсбук Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького, а також сторінка в Instagram «Музеум ДІПІ». І у нас є навіть телеграм-канал. Тобто будь-який ресурс, який для вас є комфортним, ви можете підписатися і слідкувати за актуальними подіями. Кожного тижня ми виставляємо перелік подій, які будуть відбуватися в освітньому хабі, також ті події, які ми робимо спільно з нашими партнерами, там різноманітні ярмарки, заходи, і також події, які відбуваються у нашому музеї літературно-придніпров'я. Це філія музею, от так, неподалік так, це... від нашого каналу так знаходиться. Хто хоче, може прийти. Пані Наталія, от хотів би, ми розпочинали нашу розмову з таких загальних питань. От у нас залишається буквально 5 хвилин. Хотів би також на загальні такі теми поговорити з вами. От, зокрема, те, що досить так активно обговорювалося і в не так давно це було, і в соціальних мережах цей вкид від російських ЗМІ. А першим джерелом, до речі, був там телеграм-канал їхньої Міноборони, Міннападу, можна сказати, да? Від кого вони обороняються, коли вони нападають на інші країни, не дуже зрозуміло. Про те, що біля музею та техніка, яка є, да? Це техніка, яка от, не знаю, буде використовуватись для відсічі ворогу, що вони там придумали, там поряд школа знаходиться, що у школі там, я не знаю, якісь батальйони засіли, ну там, я не знаю, маразм кричав, що називається. Да, от, тим не менше, от така інформація була від них.
розгортається, зрозуміло, це наражає на певну небезпеку тих співробітників, які працюють, там поряд і діорама, там поряд все, що присвячено Другій світовій війні. От як музейники відреагували на цей вкид з боку Російської Федерації? Ну, давайте почнемо з того, що про музеї в жодному телеграм-каналі не йшлося. Йшлося саме про школи. Тобто це вже такий елемент російської пропаганди. Угу. Завжди, коли пишуть про техніку ЗСУ, то завжди пишуть, що, мовляв, ЗСУ – це локалізація біля школи. Музейники одразу відреагували на це, тобто ми одразу оголосили про тимчасову такі канікули примусові і почали думати, що ж робити, оскільки потрібно створити інформаційний резонанс і все ж таки розголосити про те, що тут музей і оте скупчення техніки – це зовнішня експозиція, присвячена періоду Другої світової війни. Ми одразу запустили в соцмережі хештег «Музейна ціль», де нас підтримало дуже багато і закордонних партнерів, тому що цю подію необхідно було якомога більше висвітлити. Записали відеозвернення спільно з нашим науковим співробітником Олександром Марінченком, який, власне, і займається цим періодом, який досліджує битву за Дніпро, і він розповів, чому ми експонуємо цю техніку, що ця техніка не є робочою, ні в якому разі її не можна використовувати для боїв. І цю техніку було розташовано на території музею у 1975 році. Угу. Тобто з 75-го року вона стоїть і нікому не заважала. І зрозуміло, що російська влада знає про те, що там музей, і про те, що це експонаторика. Не більше. Ну, але тим не менше, знову ж таки, такий момент пропаганди, для них це дуже зручно. З іншого боку, ми бачили, що було з музеєм і на Харківщині, і на Донеччині, да? Тобто, ну, це не зупиняє. Будемо сподіватися, що все буде добре, і сподіваємось на нашу швидку перемогу у цій війні, яка фактично є вітчизняною. Да? От насамкінець, після перемоги, після завершення російсько-української війни, от все-таки експонати повернуться до зали музею. Основна експозиція буде представлена для всіх, хто захоче прийти до музею. З вашої точки зору, чи має бути вона змінена, особливо те, що стосується сучасної історії, історії 20-21 століття? Звичайно, історія буде, ну, по-перше, у нас змінився наратив. Розпочнемо з того. У нас напередодні війни у нас відбувалася активна реконструкція сьомої зали, яка, власне, і присвячена періоду Другої світової, тому що наратив змінюється. Нам необхідно позбуватися ось цього радянського баласту і писати свою історію. Також хочу зазначити, що колеги вже думають про те, як і оновити інші зали, тому що у нас дуже багато цікавої експонаторики, яку хочеться додати саме у постійну експозицію. Тому музей буде повністю оновлено. Угу. Після перемоги, на що ми дуже-дуже чекаємо. Так, ну і будемо всіх запрошувати, подивимося, як воно все буде. Наталія, я дуже радий, що ви змогли до нас прийти, що приділили нам час. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Наталія Лісовець. На все добре.